Вулична акція проти дій торгівлі людьми відбулася в Подільську. Головним організатором став департамент соціальної політики та охорони здоров'я. Долучилися до заходу також Подільський міський центр соціальних служб, служби у справах дітей, управління освіти і гуманітарної політики, центр надання безоплатної правової допомоги та громадський рух «Віра, надія, любов». Все відбувалося в самому центрі міста у парку Слави. Декілька годин всі учасники акції інформували населення та надавали інформацію, як себе поводити у разі подібної ситуації. Як зазначили в департаменті соціальної політики та охорони здоров'я, під прицілом може бути кожен з нас. Тим паче зараз, у такий нелегкий час, коли люди масово виїжджають за кордон. Акції ми затронули питання, хотіли донести до громадян нашого міста, а також людей, які зараз знаходяться в нашому місті, щодо запобігання потрапляння у ситуацію, зв'язану з торгівлею людьми. Торгівля людьми має різноманітні прояви свої, має різні форми, тому ми хотіли донести інформацію щодо корисних телефонів, корисних порад, як не потрапити у сучасне рабство. Спілкувалися з різними категоріями нашого населення, тобто і люди похилого віку, і молодь, і навіть діти шкільного віку, якщо ми їх бачили. Ми хотіли донести інформацію цю до всіх категорій нашого населення. Багато наших громадян на даний час виїжджає за кордон, вимушені виїжджати за кордон. Тому, щоб не потрапити у ситуації сучасного рабства, ми доносимо таку інформацію з корисними порадами, телефонами та видами цього явища сучасного, як торгівля людьми. Тому головна мета акції – привернути увагу громадян до злочину торгівлі людьми та продемонструвати їм усі можливі ризики потрапляння до ТНЕП торгівці людьми у разі прийняття ризикових пропозицій, особливо в умовах економічної кризи та збройного конфлікту. Приємно те, що більший відсоток людей охоче слухали ту інформацію, яку їм надавали, брали листівки та задавали питання. Тема дійсно важлива, бо всі ми з вами живемо в 21 столітті і маємо чітке розуміння про те, що можемо потрапити в халепу, що стосується торгівлі людьми тощо.